Сьогодні в програмі «Наші домашні улюбленці» дивіться. Все про стерилізацію та кастрацію тварин. Забути старе. В Україні відроджується служба порятунку на воді. Рано чи пізно перед власником кішок та собак стає питання стерилізації. Питання неоднозначне і вирішувати його потрібно, на наш погляд, враховуючи основні умови – де живе тварина і для чого ви її взяли у будинок. Для розведення чи просто для себе. Отже, ви не збираєтеся заводити кошенят, проте у кішки почалася тічка і щось треба робити прямо зараз, інакше не буде спокою ні вам, ні кішці, ні вашим сусідам. Ветеринари сходяться в одному – якщо від тварини не планується потомство, краще вихід – її стерилізувати. Термін «стерилізація» зазвичай використовується, коли мова йде про операції зі штучного позбавлення репродуктивних здібностей самиць тварин, а кастрацією частіше називають видалення статевих залоз у самців. Однак при більш детальному розгляді кастрації піддаються і самці, і самиці. Заключається операція в тому, що повністю удаляються репродуктивні органи животних. У самців це семенник з придатками, семенним канатиком, у самочек это яичники и матка полностью. Стерилизация, для сравнения, это частичное удаление половых органов. У самок это либо яичники, либо матка, что впоследствии может привести к осложнениям новообразования, гнойным воспалением матки, кисты яичников. У багатьох країнах кастрацію прийнято вважати стандартною нормою утримання тварин, за винятком породистих тварин, призначених для розведення. Такою ж, як щорічні щеплення. Також в масовому порядку стерилізують бродячих тварин. У нас багато власників котів та собак ставляться до цієї операції з насторогою, вважаючи за краще робити тварині гормональні уколи або давати препарати, які тимчасово знімають гормональні сплески. Гормональные всплески в последующем чреваты воспалительными процессами в организме. У самочек это гнойное воспаление матки пиометра, гематометра, кисты яичников, новообразование на молочных железах. У самцов это простатит, аденома простаты, то, что вызывает сильную болезненность. В дальнейшем, если не заниматься лечением данных проблем, может привести к гибели животного. Постійний прийом гормональних препаратів загрожує онкологічними проблемами в майбутньому. Найбільш щадний з усіх гормональних заходів – це укол, котрий знімає тічку на півроку. Проте він може застосовуватися тільки у крайньому випадку, оскільки провокує все ту ж онкологію. Шкодять котячому здоров'ю і порожні тічки. У нормі вони відбуваються 2-4 рази на рік, але якщо тварину не зводити і не каструвати, вона може почати просити і щомісячно. А це вже показник проблем, котрі не загрожують. Что ж необходимо знать власнику, который наважился стерилизовать свою тварину? Как подготовить животное к кастрации? Для этого нужно выдержать голодную паузу в течение 12 часов. В течение 4 часов мы не даем воду животному и приезжаем в клинику. Ведется осмотр, опрос хозяина, чтобы животное хорошо себя чувствовало, была провакцинирована, и тогда измеряется температура животного. Если животное клинически здорово, вводим постепенно животное в наркоз, проводится операция. Перед тем, как животное приносится на операцию, вводится наркоз, желательно делать кардиограмму, выявить врожденные патологии сердечно-сосудистой системы, которые могут в последующем давать осложнения. При необходимости делается УЗИ сердца. После того, как операция завершена, на животное одевается бандаж. В течение 10 дней хозяева должны приносить животное в послеоперационный период для обработки швов и для прохождения антибактериальной терапии. По истечении 10 дней животное приносится на снятие швов, если это была проведена операция со съемными швами. Если это была операция с наложением косметических швов, тогда их снимать не нужно. Чому ж багато власників намагаються уникнути цієї операції? А тому, що існує кілька помилкових думок щодо стерилізації.
По-перше, стерилізувати тварину неприродне, отже шкідливо. По-друге, кішку або самицю собаки обов'язково треба звести хоч один раз і тільки після цього можна прооперувати. Якщо ви дасте тварині народити навіть один раз, а потім стерилізуєте її, то у неї можуть проявитися психологічні ознаки тічки і, можливо, навіть неіснуюча вагітність – колосальний стрес для тварини. Крім того, чим раніше кішка буде стерилізована, тим нижче ризик розвитку у неї злоякісних пухлин, пов'язаних із сечостатевою системою в майбутньому. А фейк про необхідність пологів виник завдяки недобросовісним ветеринарам. Отже, фахівці пропонують, нехай народжують коти та собаки, призначені для розведення, виставкові та ті, що покращують породу. Невиставкові, котрі живуть у сім'ї, щоб радувати вас, можуть бути кастровані, бо ніякої необхідності в пологах для їхнього здоров'я не існує. Большинство хозяев берет животных к себе как домашних любимцев. Стерилизация необходима в данный момент, потому что люди не готовы для разведения, не готовы сводить животных, чтобы они рожали. А в будущем, если животное не будет рожать, его не сводить, то в этом возникают проблемы по заболеваниям матки, яичников. Опухоль, раковые заболевания. Так что если не планируется беременность, то лучше всего, конечно, стерилизация. Зводити тварину чи ні – вирішувати вам. І якщо ви все-таки зважилися на продовження роду домашнього підопічного, то знайте, що зводити тваринку під час першої тічки не бажано, оскільки її організм швидше за все поки не готовий до вагітності та пологів. Отже, вирішуйте, або ви погоджуєтеся на повноцінне життя свого улюбленця з усіма можливими наслідками, або вибираєте кастрацію та стерилізацію, після яких тварину перестануть мучити хтиві пристрасті. Ваш вихованець захворів? Зверніться до професіоналів. Наш телефон 707-5000. Цілодобова і без вихідних ветеринарна клініка «Друг». З любов'ю до тварин. Охорона, терапія та полювання, де тільки не використовуються собаки. Але, як з'ясувалося, є ще одна сфера їх застосування. Це служба порятунку на воді. Чи можна зайняти себе і собаку влітку? Поїхати, наприклад, за місто на пікнік або на дачу, або взяти собаку з собою у відпустку? Поза сумнівом, усі ці варіанти дозволять вам і вашому чотирилапому другу добре відпочити і набратися вражень. А можна провести час, нікуди не виїжджаючи з міста, на природі, знайти нових друзів і навчити свою тварину чомусь новому. В одному із випусків програми «Наші домашні улюбленці» ми розповідали про всілякі види дресирування, як класичні, так і нові, які останнім часом стають популярними в Україні. Це, наприклад, іпо, аджиліті. Сьогодні ж ви дізнаєтеся ще про один цікавий курс дресирування, який називається «Служба порятунку на воді», скорочена СПВ. Перші змагання з порятунку на воді були організовані у 1976 році в Ленінграді, тим самим ознаменувавши початок нелегкої, але дуже відповідальної і цікавої епохи у розвитку справжнього напряму дресирування і використання собак. У РСР розвиток СПВ відбувався під егідою Товариства порятунку на водах. Але, на жаль, з розпадом країни робота по СПВ майже була зведена до нуля. В Україні цей вид спорту із собакою по-справжньому почав розвиватися у 2010 році. Після визнання Кінологічним союзом України програми підготовки по службі порятунку на воді як офіційної програми КСУ. Цього ж року з легкої руки судді і тренера з цього виду спорту Юрія Малєва були проведені перші українські змагання, в яких взяли участь близько 40 собак із різних країн колишнього Союзу. Сьогодні стало вже традиційним проведення навчальних таборів і змагань в Україні. Такі заходи влаштовують двічі на рік. Наприкінці весни і початку літа – Кубок Дніпра. Та на початку осені собаки збираються вже на чемпіонаті України. Спортсмени приїжджають як із різних куточків України, так і з інших країн.
Наприклад, на змагання, які відбулися на початку червня цього року в Запорізькій області на Великому Ставі, були представники із Латвії. Як зазначають спортсмени із-за кордону, в нашу країну приємно приїжджати. Тут завжди можна побачити як високий рівень заходів, так і майстерність українських кінологів. Мені дуже подобається Україна, і я тут дуже замечательні кінологи, вчителі, вони мою собаку підготовили. Достиження моєї собаки, велика частина українських тренерів. Я їм благодарна благодаря їм моя собака достигла того, що у нього є, і того, що він вміє. Що ж таке порятунок на воді? Це насамперед робота щодо попередження нещасних випадків, пропаганда правил безпечної поведінки на водоймах. І тут собака практично незамінна. За його допомогою можна організувати видовищні показові виступи і розповідати про заходи безпеки при купанні. Проте про реальний порятунок собакою людини в даному випадку мови не йде. Собаки використовуються не для порятунку людей, а це спортивні змагання. Коли мова йде про порятунок на воді, тут треба розуміти, що працює не собака, а працює людина. Людина, яка спеціально навчена, яка вміє працювати як без собаки, так і з собакою, використовувати собаку лише у тих випадках, коли це має сенс. Тобто не обов'язково використовувати собаку. Собака може допомогти при порятунку, але допомогти людині, а не працювати окремо від неї. Отже, СПВ – це спорт, в якому собака є інструментом для порятунку. Проте тварину ніколи не можна посилати одну на допомогу людині. Вона повинна працювати тільки в парі із кінологом. Собака – це інструмент, який допомагає спасати. І дуже треба бути осторожним з реальним утопаючим, тому що він може собаку утопити. І краще треба вибрати, стоїть ли взагалі собаку посилати на реального утопа. Про те, що собаки допомагали людям в морі, відомо давно. Так, наприклад, порода Ньюфаундленд є класичним представником таких помічників. Їх ще називають водолазами. При належному навчанні собака може витягнути одну або кілька осіб із води за допомогою рятівного круга або на собі. Витривалі і сильні пси здатні буксирувати невелике судно, наприклад, човен або інший вантаж вагою до 700 кілограмів. Представники цієї породи родом із берегів Ньюфаундленду, де собак використовували в якості робітників на суші та на воді. Там вони рятували людей, котрі опинилися у бурхливому морі в результаті корабельних аварій, витягуючи їх у безпечні бухти і затоки, про існування яких самі собаки не могли знати, але якимось дивовижним чином знаходили їх. Ньюфаундленди унікальні, адже здатність плавати у них закладена генетично. Сама природа потурбувалася про це. На лапах цих тварин є перетинки, а вуха при пірнанні закриває спеціальний клапан. Сьогодні представники цієї породи беруть активну участь у змаганнях і чемпіонатах по порятунку на воді. У СПВ водолази – ідеальні кандидати. Агресії вони позбавлені на генетичному рівні, хоча у разі загрози можуть за себе постояти. Проте разом із Ньюфаундлендом відмінно зарекомендували себе лабрадори, золотисті ретривери, чорні тер'єри, вівчарки. Втім, в цьому спорті можна побачити навіть представників пастуших порід собак, які спочатку були виведені для високогірних пасовищ. Наприклад, в змаганнях, які відбулися в Запорізькій області, взяв участь великий швейцарський зененхунд. Цій породі взагалі не притаманно плавати, тобто вони люблять воду, але заходять, скажімо так, по погруддя, охолодитися і все, тому що у горах або дуже холодні озера гірські, або такі струмки, в яких там дуже не поплаваєш. Але я, коли він ще був маленький, побачила, що він, його дуже тягне до води, він постійно пірнав у озеро, я витягала його і зрозуміла, що треба якесь мирне русло це все направити, цю енергію.
І так, таким чином знайшла цю групу по рятуванню на воді. І ми з минулого року почали займатися, і це наші перші змагання. Ми ще не змагалися, ми тільки отримали сертифікат рятувальної собаки на воді. І хочу сказати, що в нашій породі він єдиний в Європі і третій у світі. Ще дві собаки, які мають такі сертифікати, є у Сполучених Штатах Америки. Ну, а тепер більш детальніше про те, що являє собою змагання. Випробування можуть прийматися суддями КСУ, а також суддями по СПВ, акредитованими організаціями, членами Міжнародної кінологічної федерації, у тому числі і в інших країнах. Прийом випробувань здійснюється суддівською бригадою, до складу якої входять головний суддя, спостерігач, який призначається КСУ, та фігуранти або помічники судді. До іспитів і змагань допускаються собаки, котрі досягли 9-місячного віку, знаходяться в нормальних фізичних кондиціях, вагою не менше 30 кілограмів. На вимогу будь-якого члена суддівської бригади собаку можуть перевірити на соціальну адаптацію. Агресивні і неслухняні тварини до випробувань не допускаються. За результатами змагань власнику видається копія оцінного листа і диплом про успішне складання випробувань. Що ж повинен уміти собака? Перше. Подавати із води предмети. Помічник судді, знаходячись у човні на відстані 15 метрів від берега, кидає у воду апорт приблизно на 3-5 метрів у бік від човна, обов'язково паралельно суші. Після того, як предмет торкається води, дресирувальник командою апорт і спрямовуючим жестом руки відправляє собаку плисти до кинутого предмета. Тварина повинна допливти до нього, взяти в зуби і повернути своєму господареві. Як тільки-но собака торкнеться лапами дна, по команді «Дай» дресирувальник забирає апорт. Друге – уміти буксирувати на берег човен. Помічником судді у воду кидається лінь, до якого прив'язаний апорт. Собака підпливає до човна і по команді дресирувальника «Візьми» бере лінь в зуби, а потім за командою «До мене» буксирує човен до себе. При хвилях собаківник, якщо лінь у воді погано помітне, може подати команди «Право», «Ліво», «Вперед», «Назад». Третє. Собака повинен уміти рятувати потопаючого. На відстані 15 метрів від берега, криками про допомогу і різкими рухами у воді, помічник судді зображує потопаючого. Дресирувальник командою «Вперед, допоможи!» і направляючим жестом руки посилає чотирилапого спортсмена у воду по першому крику про допомогу. Тварина підпливає до стюарда, дає йому можливість вхопитися за себе чи шлею і по команді дресирувальника «До мене» буксирує його до берега. І четвертий пункт змагань – це слухняність. Дресирувальник з собакою відпливають від берега по прямій. Пливуть вони поруч до команди судді «Зупинка». Після чого господар зупиняється у воді, подає команду «Поруч». Собака повинен опливти фігуранта навкруги, дати схопити себе за шерсть або шлею і по команді «Вперед» відбуксирувати його від берега 5-10 метрів по прямій. Потім, за вказівкою судді «Зупинка, поворот», дресирувальник зупиняється у воді, відпускає тварину, повертається на 180 градусів обличчям до берега і подає команду «Поруч, до мене». Собака повинен повернутися, підпливти до дресирувальника, дати схопити себе за шерсть або шлею і по команді «Берег» буксирувати його до узбережжя. По суті, азами такої підготовки може оволодіти будь-який собака, якщо його вага дозволятиме витягувати тяжкість із води. Але відбувається це не так швидко. Справа ця досить довга і копітка. Якщо до звичайних змагань тварину можна підготувати за рік, то для навчання витягувати потопаючого на берег знадобиться часу в 2-3 рази більше. Є ще деякі правила, котрих необхідно обов'язково дотримуватися. Перед тим, як почати складання нормативів, собаку необхідно намочити або викупати. Робиться це для того, щоб тварина не зазнала стресу. Спортсмен не може рятувати без жилета. Змагання повинні проходити в повній тиші. Існують тільки собака і господар, який віддає команди. Усе це для того, щоб не відволікати чотирилапого фігуранта від роботи. І тільки після того, як будуть пройдені усі 4 етапи, можна голосно і дружно привітати спортсменів. Як же оцінюють виступ? Оцінюється
гумор собаки. При роботі собака повинна працювати невимушено, з бажанням. Собака повинна працювати чітко, тобто вона повинна пливти прямо до своєї цілі, чи то човен, чи то людина. Повинна дуже чітко виконувати вправи. Ну, тобто, наприклад, коли мова йде про буксирування човна, собака не повинна гратися з мотузкою, повинна впливти прямо до хазяїна, прямо до човна. Ну і крім того, оцінюється, наскільки велике бажання в собаки працювати. Тобто собака, яка це робить дуже вимушено, не отримує високого балу у порівнянні з іншою собакою, якій подобається працювати. Якщо собака відмовляється від роботи взагалі, ну, наприклад, пливе кудись нагору, в долину, ну, тоді виконання вправи припиняється. Мало здолати водну дистанцію, відбуксирувати човен або витягнути на берег нерухоме тіло. Зняти бал суддя може і за повторну команду або так звану короткочасну механіку – утримування собаки рукою. Отже, правила на змаганнях найжорстокіші. Навіть титулована тварина може втрапити в халепу. І заслужені, і незаслужені оцінюються об'єктивно, тобто по роботі. Як вже йшлося раніше, змагання відбувається двічі на рік. Цієї осені після Кубку Дніпра спортсмени будуть показувати свою майстерність на морі. Восени ми влаштовуємо подібні змагання. Восени – це чемпіонат України. Традиційно вже теж ми це організовуємо у Затоці Одеської області. Там на морі, і там буває і хвиля, і шторм. Дуже цікаво дивитись, як собака вміє долати труднощі. Коли висока хвиля, коли собаці важко працювати, і вона працює, зціпивши зуби. Тут більше уваги, оскільки вода тиха, більше уваги можна подивитися. Це цікаво дивитись на техніку виконання, а не на ці бойові якості. Слід зазначити, що після 10 років напружної роботи в дресирувальних таборах собаки, підготовлені в Україні, стали поступово виходити на міжнародний рівень. За цей час з'явилися неодноразові переможці і призери чемпіонатів України. І не тільки. Минулого року у Франції проводився перший міжнародний кубок з роботи на воді. І наша команда виборола перше місце на цих змаганнях. Наші собаки зайняли перше, четверте, п'яте місця і командне перше місце. Там були собаки лабрадор, велика швейцарська біла швейцарська вівчарка, новошотландський ретрівер і німецька вівчарка. Служба порятунку на воді, незважаючи на свою багаторічну історію, в Україні тільки починає відроджуватись. На жаль, цей вид дресирування зберігся і продовжує існувати винятково завдяки ентузіазму тих, хто ним займається, та без будь-якої серйозної підтримки з боку держави. Отже, хотілося б побажати цим людям удачі. Попри все, але вони зі своїми вихованцями вчаться рятувати людське життя. І ще, побачивши тварину на пляжі поряд із господарем, не поспішайте гнати їх геть. Хто знає, а раптом присутність саме цього собаки допоможе зберегти чиєсь життя.